Волинь накрила негода. Через сильний сніг та хуртовини обласні автошляхи в заметах. У селі Миколич Володимир-Волинського району фура злетіла з дороги. Рятувальники за допомогою спецтехніки оперативно витягнули вантажівку. Нині на боротьбу із наслідками негоди на дороги виїхало 55 одиниць снігоочисної техніки. Як повідомили у службі автомобільних доріг у Волинській області, тривають роботи з розчищення снігової каші та їх обробки протиожеледними матеріалами. У службі закликають, за повітряної погоди варто триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач та уникати перебування поблизу великих дерев. Також не паркувати поруч з ними автомобілі.